Хочу розповісти вам історію про велетенського кота, рудого, як висохлі серпневі фокоси. Він має лише білий нагрудник, сумні зелені, наче зелене масло очі. Часто прижмурює брови, наче вивчає нову працю. Бо сонця тут не трапляється, коли ви востаннє бачили сонце. За свого часу на початку осені він був загрозою усіх тутешніх мишей. Ей, це бліндаж великого рудого кота. Пробігай повз нього, як найшвидше шепотіли вони між собою. Одного разу він намагався спіймати мишку. У лінивому, але феноменальному стрибку, пролітаючи над пальником з відкритим блакитним. Тепер попали ні неохайні, ні смішно закручені, як у відомого художника, уже не такі довгі вусики нагадують про той легендарний стрибок. Він вмощується на краєчку полиці для сну. Поруч з входом бліндаж завішаним двома шарами ковдри і розглядає щось крізь маленькі щілинки. Можливо, когось ворога або друга лисицю або людину вичікує. Thank you.
прокидаються давні велетні тут у своїх справах. Він миттєво застрибує в діру в обшивці та й ховається десь в глибинах та катаком невеличкого бліндажа. І не висунеться ще чого, допоки велетні не знаходяться. Жмурює очі, уважно роздивляється навколо свої, засинає.